Бажаю здоров'я. 19 липня 2024 рік і у нас огляд бойових дій на напрямках Кліщівки та Часів Яр. Що по роботам, які воюють зараз на нулі, та як повели себе літаки F-16 та ще декілька цікавих фактів, дивіться у цьому відео. Кліщівський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась. Так ведуться позиційні бої, то вони десь трошки можуть пройти, то ми їх відкидаємо, ми трошки десь проходимо. Але за тиждень лінія фронту не змінилась. Ворог постійно проводить атаки, проти нас тут стоїть ворожий 3-й армійський корпус, і тактика у нього трошки змінилась. Я вже розповідав, що він запускав по 2-3 чоловіка, такі атаки такі невеликі. А зараз запускається 4-5 людей, дуже добре озброєних, типу спецназа. І вони рухаються саме вночі, і якщо ви десь на позиції, то вони можуть і підійти дуже близько. Але справа в тому, що у нашій 93-й бригаді в батальйоні безпілотних ударних апаратів з'явились такі цікаві крила з НВ-камерами. Це, щоб ви розуміли, це щось середнє між нічного бачення та тепловізором. Вони дуже гарно все бачать вночі і далеко літають. То завдяки цим крилам виявляємо ворога, і на такій відстані далеко від Кліщівки, вже за Бахмут навіть літають і все видивляються і нищимо ворога. То ось що недавно було виявлено ворога між Кліщівкою та Бахмутом, там було скупчення пілотів БПЛА та розвідки, а також мінометників. То завдяки цій розвідці повністю було знищення, це скупчення і РСЗВ, артилерія, хто там ще залишився, потім ще купа полетіла дронів камікадзе та скидів з нічним баченням. То така операція була дуже ефективна. А так ворог по 5 чоловік питається заходити, ми їх теж бачимо. Ну, сьогодні вночі теж було 5 чоловік заходило, наша артилерія гарно відпрацювала, результат ворожих 2-200, 3 вони втекли. Також позавчора у них була евакуація поранених, 6 чоловік несли там одного, і FPV-шка наша врізалась прямо у затилок одному підару, то рознесло голову не тільки йому. То працюємо на цьому напрямку, важко, бо жара несусвітня. Також працюють їх дрони камікадзе, їх скиди. Ще такий парадокс, у нас якби ребів не вистачає, але з кожним днем їх становиться все більше і більше. Але не завжди вони тільки позитив несуть, так як вони ще глушать і наші мавіки, наші дрони камікадзе, то втрат зараз набагато більше дронів-розвідників із-за того, що у різних підрозділів свої реби, і вони, коли під'їжджають на якусь там позицію, вони ще зачіпляють зону, де працюють наші пілоти. Така важка ситуація, але так як вона є, і із-за цього потрібно ще багато мавіків, розвідників, із-за цього у нас втрати по дронам йдуть. Напрямок Часів Яр. За тиждень теж лінія фронту там не змінилась. Як я і на минулому тижні розповідав, що лінія оборони зараз іде вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. Так, ворог намагався зі сходу, там де Калинівка, пройти через канал, але там йому не вдається. Також він пробує все проходити по дорозі від Часового Яру до Константинівки. Теж у нього там немає успіху. Ми чекаємо, що ворог буде йти у лоб, так як по флангам йому нічого вже не світить, у нього там нічого не виходить. Повністю місто Часів Яр розбомблене, просто немає жодної будівлі, нічого не вціліло, просто одні руїни.
Ворог продовжує насипати своєю артилерією, кабами та всім чим завгодно. Але хлопці тримають часів яр і йому просто не віддадуть. Ну і ще декілька тем, які лунають в інформаційному просторі, як я кажу, на мирній частині України. Ну, просто вже слухати це зашквар. По-перше, це по літакам F-16. Ну, просто кожен день розповідають, там дають ті 16 штук, там дають 60, там готові відправляти, там вони вже летять. Ті кажуть, вони вже підлітають, потім кажуть, ні, вони не підлітають, вони розвернулись назад. Ну, просто такий ажіотаж вокруг цих літаків. Ну, навіщо це розповідати, якщо їх немає, то їх немає. Якщо б були літаки тут F-16, ми тут їх просто за кілька тижнів вже розбомбили і пішли би вже вперед. А так розповідають, що вони будуть. Навіщо це взагалі розповідати? От коли вони будуть, коли вони почнуть працювати, то і то не потрібно розповідати. Це ми вже будемо казати, що працює авіація, все гарно, нам допомагають, ми йдемо вперед. От тоді оце буде інформація. А кожен день про F-16 це вже задовбав цей інфопростір. То не треба нам знати, хто що колись дасть. Коли дадуть, ми самі побачимо, і тоді ми розповімо, який результат цих літаків F-16. Також розповідають, що у нас тут будуть тепер воювати роботи. Просто термінатори на нулі, замість звичайних солдат будуть роботи. Ну, не знаю, які роботи будуть, якщо солдатам видадуть ліхтарики з красним світлом і скажуть, все, ви термінатори, ідіть, воюйте, ви роботи. Які роботи, я не розумію. Тема роботизованої техніки з кулеметом піднімалась ще 1,5 року тому. Це я особисто знаю. Ще коли під Бахмутом були бої, то хлопці самостійно зв'язувалися з волонтерами, наприклад, у Дніпрі, які самотужки просто у підвалах та гаражах робили ці турелі автоматизовані для різних кулеметів. Там для Браунінга, для Покемона чи ще щось робили. Навіть присилали нам, їх ставили на позиції і казали, що треба доробити, переробити. І ставили приціли оптичні, з тепловізором, все працювало. Єдиний мінус просто був в тому, що важка сама конструкція, і на 90%, якщо ворог вже наступав щільно, не було можливості забрати. То ця точка, можна сказати, одноразова, реально. То такі пристрої вони ще були 1,5 року тому, і в серійне виробництво їх так і не запустили. Також є багато систем роботизованих і самоходних, на які встановлюють і кулемети, і гранатомети. І вже дуже багато виробників, які все це виготовляють. Так, щоб наладити виробництво і все йшло у різні бригади і в достатній кількості, я такого не бачу. В нашій 93-й бригаді, до речі, є декілька роботизованих пристроїв, як і з евакуації поранених, так і вогневого ураження, але їх недостатньо. Це потрібно централізовано вирішувати і ставити такі турелі чи самохідні, бо війна з обох боків вона однакова. Всі виставляють пункти спостереження, там по декілька чоловік, і між ними є ще відстань. От я вважаю, що між відстанню треба ставити ці роботизовані турелі, які будуть управлятися саме з цих бліндажів. Можна як і проводом, так і дистанційно радіо, там все можна зробити. І буде проще додати туди БК та міняти батареї, акумулятори. Тоді це буде ефективніше, бо ці турелі вони будуть і як спостерігачі. Не треба виходити на вулицю з біноклем солдату і палити свою позицію. А ці турелі з нічним баченням, з тепловізором, вони можуть дивитись сектори які-то, і буде набагато ефективніше.
то я вважаю, що роботів реально застосувати на полі бою, але це потрібно робити не язиком, а ділом. Не знаю ще скільки часу пройде, але цей час прийде. Не знаю, скільки залишиться живих людей, щоб вони ще обслуговували цих роботів. То будемо сподіватися на краще. А ми, звичайні живі люди, без роботів, без літаків, продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.